У 12 стагодді Смоленське князство досягає свого розквіту не тільки знішньополітичного, але й культурного. Яно з'являється одним з головних культурних центрів на усходньославянських землях. І значною відомістю у цей час набувають особи Кліма Смолятіча і Аврама Смоленського. Видатний письменник, філософ і церковний діяч, Клім Смолячич народився у Смоленську на початку 12-го стагоддя. Є звістки, що едукацію Клім отримав у Константинополі. Як стверджає Іпатівський літопис, був книжник і філософ, яких у руській землі не бувало. Разнобокова едукованість, редка ерудиція і видатний літературний талент зробили його значною фігурою у духовному житті усіх усходньославянських земляв. Ерудиції і культури Клімента Смолятіча був, напевно, справді надзвичайний. Літописець так і відзначав. Такого книжника і філософа ще не було на Русі. І в цій сувязі вельми уражує послання Смолятіча до смоленського просвітера Фоми, у яким Смолятіч шмат разов використовує, тлумачачи святое писання, в першу чергу Старий Заповіт, значить, використовує твори класичної літератури. Правда, це ще не доказує, що Смолятіч сам читав у оригіналі Гомера, Платона чи Аристотеля, на яких часто спосилається. Але, тим не менш, це свідчить про його незвичайну ерудицію. Хоча і за все Клімент Смолятіч читав їх у візантійських перекладах. Спочатку Клім Смолячич був простим монахом Зарубського монастира, що під Києвом. У 1148 році при підтримці князя Ізяслава зайняв кафедру митрополіта. Клімент підтримував ідеї моцної київської митрополії, незалежної від Константинопольського патріарха. Але після смерті князя Ізяслава становище ускладнилося. Противники церковної самостійності відмовилися признати Кліма Смолятіча митрополітом без волі на тоє Константинопольського патріарха. «Ми не станем тобі кланяться, не будем служить з тобою, тому що ти не взяв благословення у Святої Софії і від патріарха», заявила частка єпископів. Каб предохоліть внутрицерковний розкол, новокиевский князь Юрий Довгорукий сослав митрополита Климента во Владимир-Волынский, а митрополитскую кафедру отдал назначенцу патриарха Константину. Клим был одним из самых одукованных людей своего часу. И он выдатно ведал античную культуру и литературу. Але со спадщины Клима до нашего часу дошел фактично только один твор – послание просвитеру Хоме, який визначається живим емоційним викладом думок, насичений приповістями, відповідними коментарями Біблії. Але дослідчики приписують Кліму так само анонімне «Повучення про любов» та декілька інших творів. Талановитий письменник і педагог, Клім став засновальником цілої літературної школи. Серед його учнів і видатний красомовця і мастак-іконописець Аврам Смоленський. Освітник, релігійний громадський діяч, мастак, автор шматліких духовних слов і повученнів. Аврам Смоленський народився у 1172 році у заможній сім'ї. Після смерті батьків Аврам роздав усю майомость монастирам, церквам і бідним, а сам пішов у монастир, розміщений в околицях Смоленська. Тут він старанно вивучає класичні богословські твори, займається збором і переписуванням книг. Шмат зробив Аврам для розквіту славянської вучельні, закладеної князем Ростиславом. Едукованість Аврама Смоленського стала широко відома. До його монастиру все частіше стали приходити люди за порадою, шукаючи духовної утехи і душевного спокою. Бог дав йому ласку і самому розуміти Святе Писання, і інших повучати, свідчить життєпис. Але популярність Аврама викликає зайздрість у інших святарів.
Обвинувачены у ереси и распаўсюджванні забароненных книг, ён нават паўстае перед судом. Аврааму удаецца апраўдацца, але яму забараняецца быць святаром. Аднак простыя людзі па-ранейшаму ішлі да яго, каб паслухаць парады і настаўленні. Любоў да Аврааму Смаленскага ў народзе была настолькі вялікай, што царкоўныя ўлады вымушаны былі адмяніць сваю забарону на прапаведніцтва і прызначылі яго ігуменам новага манастыра. З-за незвычайнай працаздольнасці і самаахвярнасці сучаснікі называлі яго Аврамам працавітым. Яго шанавалі як нястомнага прапаведніка рэлігійнага пакаяння і непазбежнасці страшнага суда. Пасля смерці ў пачатку 13-га стагоддзя Аврам Смаленскі быў прылічаны да ліку святых праваслаўнай церквы. Незалежная беларуская гістарыяграфія ўсё шырэй уключае ў кантэкст беларускай гісторыі Смаленскую зямлю. Для гэтага ёсць падставы. Па-першае, падставы гістарычныя. Там, на гэту Смаленскую зямлю, асабліва на заходнюю частку, доўга распаўсюджваўся этнічны арэал беларускай мовы. Гэта адзначалі нават расійскія этнолагі ў 19 стагоддзі. Па-другое, расейцы адабралі ў нас Смаленшчыну толькі ў 16 стагоддзі. На нейкі час, потым уже ў 17 стагоддзі уже назаўсёды, можна сказаць, адабралі. Справа тым, што з 13 стагоддзя паходзяць першыя вядомыя беларусізмы, выразныя праявы, характэрныя праявы беларускай мовы ў дакументах, у тым ліку ў дамове Смаленска з Рыгай, якраз у дакументах, якія паходзяць са Смаленску. Таму ўключэнне ў беларускі культурны кантэкст двух выбітных постацяў смаленскай гісторыі Кліма Смалятіча і Аврамія Смаленскага цалкам лагічна. Мне здаецца, трэба шырэй на Беларусі прапагандаваць гэтыя асобы, практычна невядомыя шырокаму беларускаму чытачу і гледачу. Клім Смалятіч і Аврам Смаленскі — яркія асобы грамадскага і культурнага жыцця смаленскай зямлі 12-га і 13-х стагоддзяў. Іх уклад у развіццё духовнага жыцця ўсіх усходняславянскіх земляў стаў новым этапам развіцця культуры і духовнасці.